На Миколаївщині завершилися триденні збори резервістів 72-ї механізованої та 40-ї артилерійської бригад. Понад 1500 бійців пройшли вишкіл полігоном «Широкий лан». У тактико-бригадних навчаннях були задіяні резервісти з 7 областей України, понад 100 кадрових військових і сотні одиниць бойової техніки. За цією легендою підрозділи механізованої бригади, вони здійснюють прорив оборони противника, будуть вести оборонний наступальний бій. Також буде прийнято рішення командирам з ведення бою в оточенні і також виходи з оточення. Батальйонно-тактичні групи здійснюють прорив оборони противника, який поспішно зайняв оборону. Нові вводні надходять постійно, як в умовах справжнього бою. З повітря наступ прикривають гелікоптери Мі-24. Спочатку була артилерійська підготовка, були подавлені основні вогневі точки противника, після цього піхота, посилені танкістами, перейшли до наступу. Відповідно, як ви бачили, вони вистраюються в одну лінію, попереду йдуть танки, які обладнані травами, і пророблюють проходи в мінних полях. Після чого піхота спішується з БМП. І відбувається безпосереднє зіткнення з противником і відкритий вогневий контакт. Під натиском ворог відступає за річку. Наступний етап навчання – форсування водної перешкоди. Всі дії відбуваються під прикриттям з повітря і за підтримки артилерії. Ми зрозуміли, що у нас є потенційний потужний резерв, достатньо навчений, тому що за 2 тижні підготовки вони вийшли на той же самий рівень, як і військовослужбовці, які вже проходять службу в бригаді за контрактом. В тих чи інших бригадах. Це дає нам можливість вже розраховувати на те, що у випадку необхідності у нас буде потужний резерв, який ми можемо поставити війська, докомплектувати згідно штатів воєнного часу бригади до 100% і виконувати завдання, які будуть перед нами поставлені. 27-річний боєць з позивним «Стрілок» після зборів планує підписати свій перший контракт зі Збройними силами. Він мав власний бізнес, але з початком подій на Сході змінив цивільний одяг на однострій. З першою хвилею мобілізації воював у зоні АТО і після поранення повернувся до війська. З хлопцями, якими пройшли ми, одним словом, як пекло, з ними можна йти, я кажу, до кінця. І що я так же само повернувся, і ми в 72-му, як по резерву, і зразу вже тільки об'явили, що можна підписувати контракт. Резервісти, які виявлять бажання та підпишуть контракт, з новими знаннями та навичками вирушать на передову. Інші повернуться додому. Олександр Візгін, Анастасія Ільяш, Ярослав Чепурний, Військове телебачення.